Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми з вами розглянемо ще одну дуже цікаву та бойову партію молодих українських шахісток, яка була зіграна в сьомому турі чемпіонату Європи з рапіду. Білим грала юна київська шахістка, жіночий кандидат в майстри спорту Бажена Піддубна. Її суперницею була більш досвідчена шахістка з Дніпра Єлізавета Грібінщикова, яка має титул міжнародного жіночого майстра. В цій партії обидві українські шахістки діяли дуже безкомпромісно. А доля поєдинку вирішилася у гострому важкофігурному мітельшпілі. Отже, d 4 зіграли білі, кінь f 6 кінь в 3 G6, c 4 слон G7, G3 і після рокіровки слон g 2 чорні грають d 5 Суперниці розігрують один з варіантів захисту Грюнфельда. Після рокіровки dc грає Єлізавета, кінь a 3 c 5 кінь б'є c 4 слон e 6 Божена захищає коня пішаком, розмін на d4, слон відходить на d5, слон b2, розмін білопольних слонів, шах, кінь f3 і кінь c 6 Білі не міняють ферзів, граючи на c 2 тура c 8 тура F d1, ферзь h5 і a4. І в цій позиції чорні роблять дуже різкий хід e7 e5. Хоча краще було зіграти кінь 5, маючи на увазі використати зв'язку коня. Після взяття Тура С7, далі тура С8, і позиція приблизно рівна. Однак Гребінщикова грає e7 e5 і цим агресивним ходом лише послаблює свою позицію. Божана заходить на d6, після E4 взяття на F6, шах, далі взяття, слон F6, забираємо, і чорні грають кінь Е5. Ферзь e4, розмін на С4, і врешті-решт білі виграли пішака. Щоправда, зайвий пішак на королівському фланзі дещо знецінений, оскільки є здвоєним. Партія перейшла до цікавого багатофігурного мітельшпілю, в якому чорні грають Б6 захищаючи пішака, Туради 1, Ферзь С5 і Туради 7. Перевага білих полягає не стільки в зайвому пішакові, скільки в більшій активності фігур. Якщо забрати на С4, то буде взяття на А7, і білі зберігають перевагу. Тому Гребінщикова ставить туру на c 7 і відбувається розмін фігур. Чорні хочуть далі зіграти тура c 8 і тиснучи на пішака c 4 скувати фігури білих. Однак Божена піддубна ходом h 4 починає агресивні дії на королівському фланзі, тримаючи в прицілі чорного короля. Якщо h 5 гальмуючи пішака білих, то ферзь d 5 загроза взяття на g6. Далі тура d 6 і активність білих фігур лише посилюється. Тому Тура c 8 зіграли чорні, але Тура f 4 Тура d 8 і h 5, Ферзь d 7 нападаючи на А4, h 6. Брати на А4 погано, оскільки білі просто хочуть зайти на g7 і поставити мат. Тому, захищаючись від цієї загрози, Єлізавета Грібінщикова робить дуже відповідальний хід F7 F5, нападаючи на ферзя, але остаточно послаблюючи позицію свого короля. Втримати таку позицію чорними буде вкрай важко. Ферзь 5 грають білі, тура Е8, ферзь С3 і Ферзь 7. Білі грають С5, і відбувається розмін. Чорні ходом ферзь 8 пропонують розміняти ферзів і нападають на пішака А6. Піддубна забирає на а7. І після взяття тура С4. Як ми бачимо, білий король знаходиться у повній безпеці. Його прикривають власні пішаки. А активний хід Тура е 1 звісно, наштовхується на тура Тураці 8. Водночас позиція Чорного короля викликає великі побоювання, оскільки білі вже хочуть захопити сьому горизонталь і створити безпосередні загрози найголовнішій фігурі суперниці. Ферзь g7 тому грає Гребінщикова, однак жодних розмінів ферзів тура c 7. Ферзь F6 і взяття на H7. Опинившись в критичній ситуації, чорні ходом Ф4 намагаються розхитати пішакове прикриття білого короля. Однак вже 4 грають білі Тура Д8 і Тура Д7. Перехід до ферзового еншпілю нічого хорошого чорним не обіцяє, оскільки після розміну на Д7 прохідний пішак А так чи інакше стане запорукою перемоги білих, оскільки, знову ж таки, на королівському фланзі білий король прикритий дуже потужним пішаковим щитом. Тому тура е 8 грають чорні, ферзь а5, ферзь е 6 і тура б 7, ферзь c 6, тура б 6, ферзь с 2 прикриваючи пішака g6, однак шах. Король h 8, ще один шах. Король g8, білі повторюють позицію і грають тура c 6. Якщо забрати на а 4, то після взяття на g6 загрози білих стають вирішальними. Тому ферзь Б1 зіграли чорні, тримаючи пішака ж 6 під контролем. Однак шах король ж 8 і вирішальне захоплення сьомої лінії. І в цій позиції чорні здалися. Ось така дуже цікава партія. Непоганий практичний приклад на тему слабкість короля в важкофігурному Міттельшпілі. Цим відео ми закінчуємо розгляд партії українських шахісток на чемпіонаті Європи з Рапіду. Як ви бачите, резерв в української жіночої збірної досить потужний. У нас багато сильних шахісток з різних міст України, які в найближчий час можуть підсилити нашу головну жіночу збірну. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу. До побачення.